Вітаємо! Ви дивитесь програму «Доброго ранку» у Вроцлаві, де дізнаєтеся багато цікавої, а головне – корисної інформації. Зокрема, про закінчення ремонту інфраструктури у літній період. Також ми розповімо про Сковорода-фест. Насамкінець – про Європейську ніч літератури. Мене звати Анастасія Бойко. Запрошуємо до перегляду. Закінчується літній сезон, а заразом з ним – ремонти деяких вроцлавських доріг. Вже цього літа була запущена трамвайна лінія через Поповіце. Також був відремонтований п'ясковий міст недалеко від халі Торговий. Але це далеко не все. Розмовляємо з виконавцем, питаємо, чи аби нема опужнень. За кожним разом тримаємо кцюки і за кожним разом є відповідь – є все окей, здовжимо до кінця вакації, więc на початку września трамваї вже Легніцьку поїдуть. Один з найбільших ремонтів у Вроцлаві відбувається на вулиці Легніцькій. Іншим таким місцем є та трамвайно-автобусна лінія, де вже курсує транспорт, але на фрагменті Роговська-Земська ще тривають роботи. Ремонти здебільшого фінансуються з муніципальних коштів, тоді як значні перебудови фінансуються за рахунок ЄС. На скрижуванні Пілсудського, Świdnicka, Powstańców Śląskich, тут є виміняна крижувка через торовців з МПК. Я домишляю, що керівцям бачать Echo 24. По-перше, це утруднює життя. По-друге, напевно, є так, що нам то przecież dopiero tu pracowali, dopiero w ubiegłym roku i dwa lata temu tutaj byli. Tak jest, rzeczywiście, dlatego, że to jest bardzo ważne, newralgiczne skrzyżowanie w mieście i my wymieniamy częściowo te rozjazdy i tam ten remont krzyżówki będzie trwał do końca wakacji, ale po nim torowcy zajmą się wymianą jednego z łuków, ostatniego z łuków, który tam do wymiany pozostał. Inni rozjazdy były odremontowani w poprzednie roki. Na перехресті вулиць Пілсудського, Świdnicka, Powstańców Śląskich є інтенсивний трамвайний рух, тому неможливо закрити всі роз'їзди, оскільки 17 з 23 трамвайних ліній будуть перекриті. Тут інші ремонти також, наприклад, вулиця Поморська, яка є дуже ґрунтовно ремонтована. Це не є тільки виміна навершні, зрештою виміна навершні проведена також під чуйним оком консерватора забитку, бо це є одна з тих забиткових артерій міських. То також виміна сіті підземних. Там також працює ciepłownicy, także inni dostawcy mediów, właśnie po to, żebyśmy kończąc remont w tym roku, nie musieli go za rok rozgrzebać, bo dlatego te remonty są prowadzone kompleksowo i długotrwale. Podczas kanikul trafik w mieście przybliżył na 34% niższy niż u zwyczajny nawczalny rok. Znaczy wrzesień jest tym takim momentem, gdy jeszcze nie ma studentów. Oni przyjadą w październiku i chcemy te najważniejsze rzeczy na pewno po pierwsze skończyć do końca sierpnia, po drugie jeszcze w wrześniu będą końcówki tych remontów takich zaplanowanych na wakacje. До Дня Незалежності України у Вроцлаві відбудеться Сковорода-фест. Це фестиваль, який організовує традиційно Фундація Україна. В рамах фестивалю відбудуться різноманітні майстер-класи для дітей та дорослих. А фінальною родзинкою програми буде гала-концерт, який відбудеться 26 серпня. Головні події фестивалю будуть проводитись на Плацу Вольності у Вроцлаві. Це будуть неймовірно цікаві варштати літературні. Це буде, відбувся вже варштат фотографічний, але ще безпосередньо 26 числа на Пляцу Вольності з 10 години ранку можна буде навчитися традиційного петриківського розпису, власне, на самому Пляці Вольності і поспілкуватися з майстринею, яка вже дуже багато років працює над збереженням і популяризацією цього давнього традиційного українського малярства. Під час заходу можна буде відвідати ярмарку рукоділля, поласувати смачними стравами польської та української кухні, відвідати зону для родин, де будуть різні майстер-класи та зустрічі з цікавими людьми. Також на місці будуть аніматори, які будуть забавляти дітей та навіть буде можливість зробити аквагрім. Але найголовніша подія буде ввечері, а саме гала-концерт. Концерт плануємо різноплановим для того, щоб всі бажаючі змогли насолодитися тою музикою, яку вони люблять. Чекаємо гостей зі Львова. Це буде танцювальний колектив «Діброва» та хор «Грація» Львівського коледжу культури і мистецтв. Чекаємо на українського співака Павла Табакова, був учасником «Голос України» і, власне, думаю, потішить всіх відвідувачів «Сковорода-фест». Чекаємо також вроцлавський колектив «Вимираючі види», який приймав участь в кількох вже едиціях «Сковорода-фест», і це така гарна традиція знову побачити їх на цій сцені.
Також приїде варшавський дует «Кшеви» та на завершення гостей чекатиме виступ відомого польського діджея. Частина подій вже відбулася, але окрім концерту планується ще декілька кінопоказів та майстер-класів, між іншим з вокалу, про які можна дізнатися на соціальних сторінках Фундації Україна, Цукру та на сторінці самого фестивалю. Всі події є цілком безкоштовними. На кожну подію є формуляр, який бажаючі повинні заповнити, для того, щоб ми могли достосуватися, повідомити їм всі деталі цих варштатів, майстер-класів, які проходять. Тому запрошую шукати в нас в Фейсбуку, Інстаграмі і долучатися до цікавих подій фестивалю. Вже сьогодні, 19 серпня, відбудеться 12-та Європейська ніч літератури. Крім безкоштовного проїзду міським транспортом для містян, також буде 10 книжок та 10 авторів, які їх прочитають сьогодні ввечері на Вроцлавських Хубах. Європейська ніч літератури розпочнеться о 18-й годині. Подружуємо з літературою по Вроцлаві і в тому році вибрали власне Хуби, які са положені між вулицею Хубською, Армії Краєвої і Сухою. І там власне вибрали 10 місць, в яких ще споткаємо в Габінеті особливості, бо в тому році тематом є Gabinet Osobliwości, który zaproponowała pisarka Sylwia Hutnik i według tego klucza wybrała 10 książek, które zabiorą nas, można powiedzieć, w szaloną literacką podróż po całej Europie, bo zajrzymy tekstowo m.in. do Albanii, do Szwecji z lat 50., ale też przeniesiemy się w czasie na początek XX wieku, odwiedzimy Marię Skłodowską-Curie m.in., więc tak naprawdę ta podróż książkowa będzie po całej Europie, ale nie tylko, bo jedna z książek wyśle bohaterki w kosmos. Jako kuratorka Europejskiej Nocy Literatury wymyśliłam, że Gabinet Osobliwości będzie opowieścią o tych wszystkich osobach, bohaterach i bohaterkach książek, którzy w różnym stopniu nie mieszczą się w tym oficjalnym nurcie i społecznym, i kulturowym, a może i literackim. Jak sama nazwa wskazuje, są to książki pochodzące z całej Europy. Щороку місця обрані для читання стають неабиякою несподіванкою. Co roku wybieramy takie miejsca, które często niedostępne są na co dzień dla wszystkich zwiedzających. W tym roku będzie to m.in. zajezdnia tramwajowa GAI, która tego dnia będzie działała normalnie, więc wokół nas będą jeździły tramwaje, a my spotkamy się w jednym z budynków warsztatowych, gdzie elementy tramwajów też będą stały, będą obecne, więc naprawdę klimat może być super. Spotkamy się też na przykład w zabytkowej auli Instytutu Pedagogiki i Psychologii przy ulicy Dawida, która powstała sporo przed II wojną światową, jest już zabytkowa, piękne drewniane, ma sklepienie, więc naprawdę warto będzie to zobaczyć. Це вже 12-й за рахунком захід. Організатори зізнаються, що митці вже знайомі з Європейською ніччю літератури і охоче приймають запрошення. Іноді вони навіть дивуються відвідуваності заходу. Jestem w ogóle poruszony tym, że coś takiego się odbywa, że tyle ludzi przychodzi, że jednak to już po raz piąty to przed chwilą czytałem i ciągle jest naprawdę dużo ludzi. No zobaczymy, jak będzie jeszcze przez 5 czytań. A wśród czytających, no jak zawsze, staramy się zebrać gwiazdy polskiej sceny, polskiej kultury. Będzie to m.in. Mirosław Zbrojewicz. Tak jak napisała jedna z internautek, najbardziej męski głos polskiego kina, więc bardzo z niecierpliwością czekam na to, aż pan Mirosław będzie czytał. Będzie z nami też Piotr Cyrwus, Olga Bołądź, Edyta Jungowska, więc no głosy są super. A oprócz aktorów i aktorek będzie też pisarz. Łukasz Orbitowski właśnie w zajezdni GAI będzie wysyłał nas w kosmos. Marszut obrał każdy sam, nie istnieje jakiegoś pewnego marszutu, jakim potrzebno śledować. Europejska nazwa literatury wygląda tak, że mamy 10 miejsc, 10 fragmentów książek i 10 osób czytających. Każda z nich ma swój fragment, który czyta 10 razy. Dzięki temu uczestnicy mogą posłuchać 10 czytań. Od 18 do 23 trwają czytania i plan jest tak i organizacyjnie stworzony, że nie ma problemu, żeby zdążyć w każde miejsce czytań i posłuchać każdej gwiazdy. Każdy z Państwa może sobie wybrać, czy chcecie zacząć właśnie od na przykład spotkania z Piotrem Cyrwusem w Parku Goethego, czy z Łukaszem Orbitowskim w zajezdni. Jest pełna dowolność, 10 czytań, więc można wybrać. Można być tylko na kilku, można być na wszystkich. Pełna dowolność. Це була остання новина на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у новому випуску.